Друзі, продовжуємо представляти групи чемпіонату світу. Група Б. Швейцарія, Боснія, Канада і Катар. Ну, звичайно, група говорить Швейцарія, але враховуючи, що велика ймовірність, що по 3 команди ж виходить з групи, ну, з 12 третіх, 8 виходить далі. Швейцарія фаворит, Швейцарія завжди добре грає на великих турнірах, майже завжди в плей-офф. Швейцарія перший матч грає з Катаром, бо мала бути перемога. І Катар це таке, хоча б якісь бали взяти на домашньому, їх там десь може трохи тягнули, тут буде їм дуже-дуже важко. Канада, домашній представник, Альфонсо Девіс і інші люди, я думаю, будуть старатися по максимуму взяти очок. Боснія сенсаційно пройшла Італію, подивимося, що покаже на чого світу. Моя думка, та група буде Швейцарія перша, Канада друга, Боснія третя і 4 місце візьме Катар. Я думаю, що якраз темна конячка Канада може вийти досить далеко. А пишіть в коментарях вашу групу, як буде виглядати група Б.